Про Ілю муромця та Соловія. Гею славному та у городі у Мурамлі, то у тому селі та Карачаєві, гей то не старий дуб к землі нагинається. Ой то добрий молодець, Ілля Муромець, батьку матері уклоняється. Благослови батьку та матір рідна у славний город Київ з'їздити, сонечку, стольно Київському, князю Володимиру служити, віри християнської. Та боронити. Сам на доброго коня сідав у чисте поле виїжджав, озера річки перепливав, ліс ламав. Під город під Чернігів під'їжджав. Під городом під Черніговом не ворон чорне небо укриває, не туман налягає, стоїть сила силенна, днем від куряви сонця красного, нічого місяця ясного не видати. Стоять три царевичі, морзи погані, татарове, з коршом сили до сорока тисяч, хочуть город чернігів узяти, всіх упень рубати, церкви божі скидом пускати. Тоді ж то старий козак Ілья Муромець добре дбав, меча в руки брав, почав він гуляти, поганих мурзів татарів наїжджати, куди йде, туди вулиця, куди верне, туди провулок. Не стільки сам бив, скільки конем топтав, Не один мурза, ні татарин не міг втекти і спастися. Трьох царевичів живими впіймав, словами промовляв. Ей ви, царевичі та царенята, чи мені вас у полон брати, чи мені вам буйні голови спліч зняти? А то краще їдьте в свої царства та по всьому світу розкажіть, Що свята Русь не пуста стоїть що Свято Русь могутні богатирі бережуть. Тут відкриваються ворота у Чернігів город. Виходять чернігівці, низько вклоняються до козака Іллі Муромця Словами промовляють. Живи то у нашому городі, Чернігові воєводою. Суди-суди, всі по-правильному, всі тобі повинуватись будемо. Старий козак таке промовляє. Не хочу я жити у вас воєводою. Покажіть мені пряму дорогу у славний стольний Київ-город. Тоді ж то чернігівці словами промовляють. Ой то-то пряма дорога у славен город Київ. Заросла лісами бринськими. Уже 30 літ простою дорогою в Київ не їжено. Сидить соловій розбійник на семи дубах. На миль тридцять ні кінному, ні пішому пропуску немає. Як засвистить соловій по солов'їному, як закричить він по звіриному, як зашепить по зміїному, так усі трави мурави в'януть. Усі квіти обсипаються, а хто близько з людей, так всі мертві лежать. Простою дорогою п'ятсот верств, а дальшою дорогою ціла тисяча. Поклонивсь їм Ілья муромець та поїхав лісами бринськими. Простою дорогою в славний город Київ. Одною рукою коня тримає, другою рукою дуба рве, дуби рве самі коренисті та мости мостить, шлях укладає та все прямо прямоїжжей. Як під'їхав він до річки, до самородини, як побачив його соловий розбійник, як засвище він по солов'їному, як закричить по звіриному, як зашепить по зміїному, всі трави мурави в'януть, усі квіти обсипаються. Там під муром тим Ілья муромець зітхає, до коня мовляє. Невже ти, коню мій богатирський, по темних лісах зо мною не з'їжджав? Сташиного посвисту не ночував. Бере ярий лук, бере стрілу калену, натягнув тятиву шовкову, сам до стріли словами промовляє: Лети, моя стріло, калена, вище лісу стоящого, нижче облака ходящого, та попади стріло, соловію в праве око. Як вилетіла стріла вище лісу стоящого, нижче облака ходящого, а попала соловію в праве око, а вилетіла стріла лівим вухом. Упав Соловій з семи дубів, Та Ілья Муромець того придбав. Соловія стрімко в кайдани кував, А до булатного стремена в'язав, Сам простою дорогою у город Київ вирушав. Гей, як приїхав Ілья Мурамець у город у приїхав до сонечка князя у широкий двір, ставив коня серед двору княжого. Соловію, розбійнику, наказував Глядиш, Соловію, не відступай від доброго коня. Бережи ти коня мого богатирського, від мене тобі знай нікуди не втекти. А сам доброму коню наказував ти мій добрий коню богатирський, бережи проклятого Соловія, щоб він не відв'язався від стремення булатного мого. Сам війшов він у палати княжії. Хреста він клав по писаному, поклінтовів по ученому, вклонявся на чотири сторони. Сонечку князю з княжною апраксією. Говорить Володимир князь стальнокиївський Звідки ля ти славний молодше, з якої землі, якої матері, якого роду племені єси. Промовить Ілля Єсть я із города, із муромля, із села, із Карачаєва. Ілля Муромець та і син Іванович. А приїхав я у стольний город Київ послужити більше князю мій вірою, правдою, оборонять Русь святою, віру християнською, православною. Говорить тут князь Володимир стольнокиївський, а якою добрий молодше дорогою ти їхав в стольний город Київ, прямоїжджою чи окружною. Промовить Ілья Муромець такі слова. Сьогодні рано з рідним батьком і ненькою прощавсь. На полудне хотілось мені у тебе правувати, а прилучились мені три причини: що перша причина Чернігів город від облоги виручати, що друга причина на 15 верст мости через річку самородину мостити. А що вже третя причина соловіє розбійника сімох дубів збивати. У город Київ проводжати, тобі князю гостинця дарувати. Так уже прямою дорогою приїхав я із города Мурамля, у славний город Київ князю. Так тут князь Володимир, стольнокиївський, зі своїми князями та боярами виходили вони на широкий двір. Подивитися на Соловія, розбійника, говорить Володимир князь. Соловію розбійнику, засвищити по солов'їному, закричити по звіриному, засичити по зміїному, говорить йому соловій розбійник. Ой, князю Володимир Стольнокиївський, не твій я слуга, не у тебе і хліб їв, та зелене вино пив. А Ільї мені розказувать. Так тут промовив Ілья муромець Засвищи соловію на півсвисту, закричити на півкрику, зашипити на півшипу, говорить соловій розбійник. Запечатились мої кроваві рани налити мені чару вина зеленого. Так тут налили чару зелен вина на півтора відра, випив соловій чару зелен вина. Як засвище Соловій на цілий свист, як закричить він на повен крик, як зашипить він на повен шип. і всі трави мурави зав'яли, листя з дерев посипалось, а в князя стеремів високих криші зривало, всі хрустальні скельця повипадали. По всьому городу, по Києву, всі бремені кобили, ожеребились, всі гостяння княжому дворі, всі бояри та воєводи на землі. Як снопи лежать. Сам князь Володимир, стольнокиївський, по двору кругом біжить, коньовою шубою вкривається. Каже Ілья Муромець. Цього ж ти соловію розбійнику мого наказу не послухав. Я ж вилів тобі свистіти напівсвисту і кричати на півкрику, шипіти на півшипу, говорить йому соловій розбійник. Уже либонь прочував я свій кінець. І тому посвиснув на повний свист, крикнув на повний крик та зашипів на повний шип. Тут старий козак Ілья Муромець брав Соловія за білі руки, повів його на поле куликове та відрубав йому буйну голову. Так з тої пори не стало Соловія розбійника на святій Русі. Тут то славному козаку і лімуромцю славу співають, по всім землям, по всім ордам, однині і до віка, і вам на многі літа.